сексуальне насильство, булінг та агресивне поводження з дітьми, залежність від алкоголю та паління. Саме це зображено на новому муралі, який з'явився у Запоріжжі. Він присвячений домашньому та гендерно зумовленому насильству. Розробляв концепт та створював стінопис запорізький вуличний художник Денис Ліптон. Каже, заввишки мурал 8 метрів, завширшки 24. На його створення пішло близько 3 місяців. Була задана тематика розкрити тему домашнього насильства. Не було задано ніяких референсів або ще щось, тому мені дали змогу розкритися себе. Я запропонував декілька макетів, та ми зупинилися на цьому. Це такий умовно дім, сусід кожного з нас, щоб люди бачили, що таке є. Бачили це та, можливо, бачили у цьому себе. Мурал створено за ініціативи патрульної поліції та міського департаменту культури і туризму. Ми там дивилися, які є такі місця, які знаходяться, ну скажімо так, у захаращеннях, не дуже в гарному стані, але у центрі міста. Ну і для мене, мені здається, що тема доволі така тяжка, тому не дуже хотілося це розміщати десь там у парку, у самому центрі міста, але й не на мікрорайонах. Тому звернули увагу на цю будівлю. На новий мурал містяни реагують так. Я вважаю, що тут зображена тема булінгу, дуже актуальна в наш час. Мені особисто цей мурал дуже подобається. Яскравість кольорів, форми і сама думка якось це зобразили. Соціально непоганий, є над чим замислитись і над про що задуматися, щоб людей менше цькували, тому що цькування, булінг зараз він дуже розпространений. Перший раз проходжу, по-перше, завдяки цьому створінню убрали цю свалку, яка тут була. За це дякую. По-друге, за багато рожевого. По-третє, не дуже щось я зрозуміла, що там змальовано. Якісь ситуаційні моменти, треба зупинитися і довго роздивлятися, щоб зрозуміти. Я поки що не зрозуміла. Інформацію про стінопис розмістили на спеціальній табличці, яка також має шрифт Брайля для людей з вадами зору. На муралі є QR-код, відсканувавши який, можна завантажити додаток «Крила». Він розроблений Міністерством внутрішніх справ та Національною поліцією. У застосунку є інформація про види та ознаки домашнього насильства, а також є кнопка для виклику поліції. Начальник обласного управління патрульної поліції Олександр Борзенко каже, якщо ви зіштовхнулися з домашнім насильством, головне не мовчати, а звернутися за допомогою. З'явилися у нас і спеціальні прихистки для людей, які потребують відповідної допомоги. Також законодавець у нас впровадив такі дієві інструменти, як тимчасово заборонний припис, як оцінка ризиків. І тепер у поліцейських є більше інструментів для того, щоб кривдник не просто там був, а вже вживати заходів, щоб виключити рецидивність цієї ситуації і вживати дієвих заходів, щоб жертва більше не ставала жертвою. Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.